Вітаю вас. В ефірі «Фактор безпеки». Мені знадобилося 15 років, щоб моя голова повернулася назад з війни додому. Цей вислів відомого американського психолога та ветерана військових дій у В'єтнамі Френка Пюселіка став відомим на весь світ. На жаль, ця фраза зараз актуальна і для України. Як допомогти солдатові вийти з тіні війни та знову стати своїм у мирному світі? Відповідь на це запитання дають кваліфіковані психологи, які за підтримки громадських та міжнародних організацій уже більше 2 років рятують воїнів АТО від душевних недуг. Одним із партнерських проєктів є програма «НАТО Україна», завдяки якій вдалося вилікувати знівечену психіку тисячам українських бійців. Ми запустили курси психологічної реабілітації для демобілізованих бійців Збройних сил України та Нацгвардії. З того часу було організовано 118 семінарів для 4700 демобілізованих бійців із зони проведення АТО. Відбуваються вони у підрозділах уже на стадії демобілізації, саме перед їхнім поверненням додому. Тобто їх готують повертатися у своє звичне мирне життя. Бойовий стрес, який на полі бою допомагає солдатові зберегти життя, у цивільному середовищі може обернутися для нього великою проблемою і негативно вплинути на взаємини з родиною та оточенням. Тому військовослужбовця потрібно підготувати до цього. Якщо людина повертається, яка ризикувала своїм життям, яка боронила нашу державу, і вона повертається до домівки, вона буде в пріоритеті щодо надання їй роботи, щодо надання їй можливості втілити навіть свої знання. Як показує світовий досвід, проблема виходу з війни є надзвичайно складною. В окремих людей цей процес може тривати роками, а самотужки знайти вихід із цієї ситуації здатні далеко не всі. Повернувшись із зони АТО, солдат стикається з паралельною реальністю, де панують інші цінності, пріоритети й потреби. І в пошуках роботи чи фінансової допомоги, в спробах знову налагодити своє звичне життя їм доводиться складно. За підтримки проєкту «НАТО Україна», військові психологи громадської організації «Ліга офіцерів» проводять тренінги з військовослужбовцями, які повернулися з території бойових дій. Завдяки допомозі цього колективу однодумців психологічне відновлення вже пройшли 18 тисяч українських військовослужбовців. Більшість з них воювала на сході України. От як тільки почалися воєнні дії, ми зібрали команду психологів, які представляють різні психологічні школи. Ми сформували програму психологічної реабілітації, психологічного відновлення учасників бойових дій. І офіс НАТО нас підтримав. И вот мы уже 3-й год работаем по этой программе «Шлях с бою до дому». И готовим ребят к мирной жизни, гражданской жизни. Нещодавно психологічні тренінги пройшли у кількох військових частинах, що дислокуються на Сумщині, Львівщині, Вінниччині та Івано-Франківщині. Програму, яка має красномовну назву «Шлях з бою додому», розроблена спеціально для військових, котрі нещодавно повернулися з району проведення АТО та незабаром будуть звільнені у запас. Наші семінари тривають 3 дні. Ми залучаємо як цивільних, так і військових психологів, адже ми проводимо 3-денний семінар із 40 учасниками безпосередньо в підрозділі, звісно, у координації із керівниками Нацгвардії та Збройних сил України. До нашої команди з 4-6 цивільних психологів, як правило, долучаються і військові. Для них це також свого роду тренінг. Військові спеціалісти спостерігають, якими методами роботи користуються наші фахівці та який результат вони дають. Тренери-психологи допомагають військовослужбовцям зрозуміти саму природу бойового стресу та посттравматичних розладів. Підказують, до яких несподіванок варто бути готовими, та як гармонізувати свій психофізичний стан і допомогти у цьому побратимам. Особливо важна робота при переході ребят з війни в мирну життя. Тобто ось цей перехід демобілізації, коли вони плануються к увольненню. І от якраз ми в цей момент їх підтримуємо. Так проходять заняття в одній з військових частин, що дислокуються на Сумщині. Контингент тут підібрався особливий. Це переважно снайпери та розвідники, які побували на передовій.
Для них самоконтроль – фактично питання життя і смерті. З сьогоднішнього дня я винесла дуже багато для себе полезного. І не тільки для себе, я вважаю, що це для кожного полезно. Це стосується також і психології, і психосоматики. І дуже багато проблем у людей случається іменно і болі, і болезні із-за психосоматики. Я вважаю, якщо хоча б 20% із 100 буде в якомусь підрозділенні знати щось об цьому, то вони зможуть хоча б вже на 50-70% помочь другим людям, донося до них інформацію, якісь упражнення, релаксанти і все остальне. Спочатку фахівці оцінюють психологічний, моральний та емоційний стан учасників, адже багато з них морально пригнічені, тож до них намагаються застосувати найбільш оптимальні шляхи та способи психологічного впливу. Насамперед, заспокоїти та завоювати довіру. Ми принимаем на себя тот удар всего негатива, который у ребят присутствует. Не все ведь хорошо у нас в армии и не все хорошо в нашем обществе на сегодняшний день. Поэтому вся проблематика идет в уши психологам. Но наша задача принять это, выслушать, да, чтобы у ребят возникло доверие. Наконец-то их слышат, наконец-то с ними говорят по-человечески, а не просто командным голосом. Занятия из самоконтролю и коммуникации – різноманітні експрес-техніки та вправи – все це у майбутньому допоможе воїнам швидше відновитися після війни. У своїй роботі психологи також використовують спеціальні прилади, які вимірюють стан учасників тренінгу до занять і після них. Мы используем специальные приборы, которые делают замеры до упражнения и после упражнения. И случается ситуация, когда против факта не попрешь. Даже человек говорит, что ничего не изменилось, но прибор показывает изменение артериального давления, да, вот, эмоциональный фон, электрические показатели, сердечные, мозговые показатели. Вот по факту процесс идет. Аби збалансувати внутрішній стан, бійцям пропонують прості та одночасно дуже дієві вправи. Одна з них має назву «Райдуга». Досвідчений психолог Родіон Григоріан намагається достукатися до душі кожного учасника тренінгу. Відмічайте, яке стан емоціональне, кінестетика, як працює, як тіло реагує, комфортно ли, успокоюєтесь ли, уходить ли напряження якесь. Фахівці переконані, завдяки реалізації подібних проєктів можна побудувати загальну систему психологічної роботи в українській армії на всіх етапах проходження служби. На її початку, в районі бойових дій та у процесі підготовки бійця до мирного життя. Нам потрібна єдина загальна система підходу роботи в цьому напрямі. Чого ми зараз не можемо побачити в Україні, то це систематизованої роботи в сфері психологічної реабілітації. Так, існує безліч хороших ініціатив, стільки ж неурядових організацій, які в регіонах своїми силами намагаються справитися з проблемами демобілізованих. Але у масштабі це як маленькі маячки по території країни, котрі не функціонують на засадах системного підходу. По завершенню тренінгів психологи дають рекомендації командирам, як застосовувати сучасні методики під час роботи з військовими, щоб процес підготовки їх до повернення в життя поза територією бойових дій продовжувався.